Розв'язує задачі, пише тексти та навіть генерує ідеї. В Україні став доступним чат GPT – чат-бот для спілкування зі штучним інтелектом. Вже кілька місяців поспіль українці тестують його можливості. Обмінюються повідомленнями, знімають з ним тіктоки, створюють з допомогою чат-боту пости для соцмереж та навіть перекладають на нього свою роботу і довіряють писати курсові з дипломними. Та наскільки можна довіряти штучному інтелекту? Та чи не замінить він незабаром нас? З'ясовувала наша Ніколь Савченко. Насправді, GPT існує вже кілька років і має не одну версію. Вилучати його штучним інтелектом не зовсім правильно. Більш далий термін – мовна модель. Такий собі Т-9 на стероїдах, говорять програмісти. Чого тільки не вміє чат-бот GPT. Він і швець, і жнець, і на дуді грець, як то кажуть. Та чи можемо ми йому довіряти? І чи не збирається він вкрасти в нас наші робочі місця? З'ясуємо з командою фахівців. Випробування перше. Чат-бот проти програміста. Завдання – написати шматочок коду. Однією з типових задач програмування є сортування. Давайте ми задамо задачку чату відсортувати певним чином ось такий набір даних. Тут у нас літери і числа. Так, нажимаю. Чат GPT допустив помилку, проте цю помилку ми довели до відома самого чату, він сам виправився. Тобто, буває таке навіть з чатами. Так от, програма в нього, в принципі, працює правильно. Єдине, що час виконання програми у мене все-таки менший. Тобто десь приблизно в півтора рази моя програма буде працювати швидше. Хоча швидкість написання, звісно, ну тут я програв з тріском. Визнаю, така програма у мене зайняла десь приблизно 20 хвилин, а чат GPT навіть за умови, що він зробив помилку, йому довелося виправлятися з поросю менше, ніж за хвилину. Висновок від фахівця. Під керівництвом досвідченого програміста з чату GPT можна вижати дуже багато. Тест другий. Чат-бот проти історика. Тема – історія України та Дніпра. Зараз багато хто каже, що чат-бот знає вже все про людство і, зокрема, нашу історію. От ми спробуємо з допомогою нього чи дізнатися більше, чи більше його перевірити на знання історії України та історії Дніпра. Чат-бот гарно, якісно і грамотно відповідає на українські питання українською мовою. Зміг характеризувати, хто такі рашисти. Так, що це люди, які підтримують політику імперську Росії, політику нападу на сусідні держави. Чат-бот знає, чий Крим. Чи були питання, які ми задавали по історії міста Дніпра, де чат-бот плутався. Не знає, хто такий Олександр Поль. Просто обрав іншу людину з іншої біографії. Чат-бот не може бути 100% джерелом інформації, особливо в гуманітарних дисциплінах, підсумовує історик. Тур третій. Скласти індивідуальну програму харчування. Чат-бот проти дієтологині. Штучний інтелект – це помічник, це чудовий помічник. Там великими літерами прописано. Чат-бот, його засновники не несуть ніякої відповідальності за негативний результат, який ви можете отримати при використанні цих рекомендацій. Тут абсолютно вільна програма. Ви їсте скільки хочете, так, смачних страв, ви можете їх комбінувати, але контролю тут немає. Наприклад, вечеря – смажена курка з овочами на грилі. А скільки курки ви маєте з'їсти для всіх ваших потреб, щоб то було не забагато і не замало? Цього це теж не скаже, не сказав, на жаль, чат-бот. Резюме застереження від дієтологині. Чат-бот не несе відповідальність за свої рекомендації, на відміну від лікаря. Остання смуга перешкод – випробування римами. Чат-бот проти поета. Штучний інтелект – це ноу-хау сьогодні. І ми маємо розуміти, що штучний інтелект, він має велику базу інформації, але не креативу. Тому креатив – це те, що таке людське. Вірш я написав десь, можливо, хвилин за 20, можливо, півгодини. Я писав від душі те, що, як то кажуть, наболіло, а автоматична система просто виконала завдання, яке було перед нею поставлене. Я не знаю, що сказати саме про вірш, який він написав. Зате знають, як оцінити вірші дніпряни. Ну, він більш лежить до душі, так шумлять дерева, більш, можливо, набороти ці письмові. З внутрішнім наповненням
первый. То есть мне кажется, что первый написал человек, а второй – штучный интеллект. Ну, хотя тут это очень сложный вопрос. Изучаем его, поглядаем. Ну, я по моим знаниям украинскую мову, оці два останніх написав чоловік. Чат-бот – це більше про цифри, а вірші – це магія, запевняє поет. Тож маємо, що маємо. Чат-GPT – хороший друг, здібний помічник і корисний хитрун. Та за ним треба дивитися в три ока. Бо застережно покладатися на нього не варто. Та й людину йому не замінити. Поки що. А тест-драйв новітніх технологій для вас влаштували Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».